Доброго дня, це Яна із «Зроби сама ком.ua» і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення міні-альбому. Отже, мій новий міні-альбом зроблений, в принципі, в більшості використовуючи товари від Spellbinders. Це стандартні ножі компанії, а також деякі новинки із лінії Media Mixage. Отже, як бачите, у мене тут є вирізано декілька елементів, декілька дизайнів, і усі вони, практично усі, окрім першого мереженого метелика, нагадують чіпборд. Щоб добитися такого ефекту, я вирізала декілька шарів звичайного білого картону, та покрила їх зверху ось таким скраб-папером від First Edition. Це скраб-папір із колекції Floral Pavilion. Він мені страшенно подобається, тому що він містить аркуші із тканинним покриттям. Отже, на відміну від своїх попередніх альбомів, я вирішила зробити цей альбом трішечки іншим, без фотографій. Як бачите, ось цей безел із написом «Life» послужив своєрідним поштовхом та ідеєю усього альбому. Тобто я хотіла зробити альбом на зразок альбому про речі, в які в житті забувати не варто. І я вже підібрала декілька коротеньких ось таких фраз, слів, які я збираюся вклеїти в альбом та таким чином заповнити його. Окрім цього, я хотіла декілька слів сказати про те, яким чином я зробила ці сторінки. Отже, я вирізала 4 або 5 аркушів картону із двостороннім скотчем, тобто я ніби одразу вирізала наклейки і склеїла їх між собою. Я також зверху покрила їх скраб-папером, який знову ж таки вирізала із двостороннім скотчем. Деякі елементи покрила як з передньої, так і задньої сторони. В результаті отримала ось такі заготовочки, які нагадують чіпборд. Щоб зробити цей чіпборд ще більш реалістичним, я вирішила пофарбувати краї своїх заготовочок, використовуючи ось цю фарбу від Martha Stewart. Це фарба із перламутровим блиском. І зараз звичайним пензликом я просто наношу фарбу на краї кожної висічки, кожної сторіночки. І також хотіла б розповісти вам, яким чином я зробила ось цей безел. Отже, всередині цього обрамлення лежить ось такий папір із синьо-зеленим кольором. Але оскільки це зображення було виштамповане, використовуючи акварельні маркери, воно потекло під дією модподжа, яким я покрила свій безел. Отже, зараз я наклею це обрамлення на свого метелика, використовуючи клей від Beacon Adhesives. І тепер я переходжу до наклеювання слів. Тобто зараз я пишу «Life is about». Життя – це або в житті не варто забувати, чесно, зразок такого. Далі у мене є ось такий металевий елемент, який я купила у епіцентрі, і він мені здається занадто темним для такого альбому, тому я знову ж таки покрию його ось цією перламутровою фарбою від Martha Stewart Crafts. Я не намагаюся покрити його ідеально, я просто, так би мовити, освітлюю цей елемент. І роблю його більш підходящим по кольору до мого альбому. Ось, щоб пришвидшити процес висихання, я висушила цей елемент феном для гарячого ембосінгу і зараз наклею свого метелика із обрамленням до ось цього металевого елементу. Ось, ці елементи склеєні, готові, і із зворотньої сторони я закріпляю ось таку булавку від My Mind's Eye і роблю це, використовуючи паперовий скотч від Prima. Ось так приблизно виглядає друга сторінка мого альбому. Тобто тут маємо напис «Having Hope», тобто «Мати надію». І зараз я приклею маленьке чіпбордове сердечко, використовуючи модпонч. Та знову ж таки покрию його ось цією перламутровою фарбою від Martha Stewart.
щоб наклеєчки, ось ці слова, не відлетіли і трималися ще краще, я промазую їх додатково матпочем. Матпоч, до речі, виступає як клеєм, так і лаком, і фінішом для декупажу. Але особисто мені його страшенно подобається використовувати для моїх паперових проєктів. Він чудово тримає папір. Ось, перша сторіночка готова. Переходимо до наступних. І зараз я склею між собою метелика та ось цей прапорець. Для цього, знову ж таки, використовую свій улюблений матпоч. Для декору цієї сторінки я вирішила використати ось такий мініатюрний ключик. Це був Bratz від Make in Memories, але я обламала на ньому ніжки та просто приклеїла його до сторінки. Також я написала Little Memories та доповнила його маленькими перлинками. Свою наступну сторіночку я декорую ось такою висічкою у формі пташечки. Це вона, знову ж таки, зроблена за допомогою ножів від Spellbinders і пофарбована перламутровою фарбою. Доповнюю її маленьким гудзичком від American Crafts і пишу черговий напис. Гудзик наклеюю, використовуючи тонкі клеєві квадратики, прозорі клеєві квадратики від Dovecraft. Вони чудово тримають маленькі елементи. Ось і доповнюю це все зображенням сердечка, адже саме про це моя сторінка. Follow your heart. Слідуй тому, що каже твоє серце. І остання сторіночка. Для неї я скористаюся ось цією висічкою-будиночком. Наклею її, використовуючи товстий об'ємний скотч. Це, до речі, висічка, знову ж таки, зроблена, використовуючи ножі від Spellbinders. І на ній пишу напис «Loving home», тобто «любити свій дім», свою оселю. І доповнюю цю сторіночку ось таким майже чіпбордовим метеликом, який я, знову ж таки, вирізала, використовуючи ножі від Spellbinders. Метелика наклеюю, використовуючи прозорі клейкі квадратики від Dovecraft. І останню сторіночку свого альбому я декорую, використовуючи ось цю доволі велику квітку від Basil Basics. Вона у мене лежить без діла вже доволі давно, і я подумала, що нарешті прийшов час її використати. Поверх неї, використовуючи двосторонні об'ємні клейкі квадратики від Dovecraft, я наклею ось цей тег із написом «Loving Home». І остання сторіночка готова. Отже, всі мої сторіночки готові. Тепер залишилося зробити отвори та скріпити альбом. Для цього я скористаюся ось цією пружиною від Zatter. Це пружина діаметром 1,1 дюйма. Отвори у заготовочці я зробила, використовуючи свій закріплювач люверсів. На жаль, я не хотіла вставляти ці заготовочки у свій брошурувальник, тому що я знала, що вони туди не влізуть. Ось, і я населила усі сторінки на пружину і зараз скріплю її, використовуючи свій брошурувальник. Усе доволі просто. Ну ось, мій альбом готовий. Дякую вам за перегляд!